Епідемія сучасності, від якої помирають мільйони людей у світі. І мова не про коронавірус. Діабет другого типу. 7% населення планети зіштовхнулися із цією хворобою. Найбільше ризикують захворіти люди із зайвою вагою, які неправильно харчуються. Сладкого, мучного, все, що біле, не кушать, все. Час від часу здаю аналіз крові на цукор, регулюю харчування і по можливості дотримуюся дієти. На планеті Земля насчитується 422 мільйона больних сахарним діабетом. Чому важливо і чому приковано к этому заболеванню столько внимания? Потому що в 2000 году эта цифра була в 3-5 раз менше. І на теперішній момент, на 2016 год, сахарний діабет вошел в десятку причин смертности. В день от сахарного діабета на нашій планеті вмирають 4383 человека. Опять же, это данные на 2016 год. А сейчас эта цифра, к сожалению, еще больше. Надмірне сечовиділення, спрага, постійне відчуття голоду, втрата ваги, відчуття втоми та погіршення зору. Такі симптоми діабету. Загалом це хронічна хвороба, яка проявляється підвищеним рівнем цукру в крові. В одном случае это когда у нас очень мало инсулина вырабатывается клетками поджелудочной железы, и тогда речь идет об инсулиновой недостаточности и о сахарном диабете первого типа. И лечение и коррекция этого состояния только с помощью инсулина. И вторая большая группа, большая группа, потому что 90% всех случаев диабета связаны как раз с сахарным диабетом второго типа, когда инсулина вырабатывается либо достаточно, либо даже больше, чем нам необходимо. Цукровий діабет першого типу – це хронічна недуга. Її називають діабетом молодих. А ось другий тип – проблема людей зрілих та похилого віку. Це набуте захворювання. Цукровий діабет, як правило, другого типу – це проблема стилю життя. І часто на початкових стадіях нам достатньо змінити щось в своєму житті, щоб досягнути компенсації рівня глюкози. Це можуть бути дієтичні рекомендації, це можуть бути рекомендації стосовно ваги тіла, це можуть бути рекомендації стосовно фізичної нагрузки, фізичних навантажень. Якщо такі поради лікарів не покращують стан пацієнта, мова йде про таблетовані препарати, які знижують рівень глюкози. Тоді їх необхідно приймати пожиттєво.